ЗСП «Азов» вітає всіх українців із Новим роком. 2022 рік для полку «Азов» став роком надскладних випробувань, які ми гідно подолали. Ми виконали всі накази та поставлені бойові завдання ефектно та злагоджено. Ми пам'ятаємо про тих, хто не може бути сьогодні поруч зі своїми родинами, за святковим столом або з побратимами пліч-о-пліч на передовій. Понад 700 військовослужбовців «Азову», захисників Маріуполя, досі лишаються в російському полоні. Робимо все для того, аби повернути наших побратимів додому. А 2023 рік став переможним роком для нашої країни. Слава Україні! Героям слава!